Я повинен відпрацювати подорож. Ой, а що це значить? Ви ж не моряк. Ні, я не моряк. Я намагаюся скласти опис подорожі, який буде надрукованих в захопливих путівниках серії Марко Поло. Якщо я не напишу 2000 слів за день, мені кают. А мені їх не написати, якщо ви весь час будете розводити теревені зі мною. Це уривок романтичної комедії Бернарда Шоу «Одруження по-англійськи» у режисерській постановці Нати Бударіної з Києва. Репетиція пройшла на малій сцені Муздрамтеатру імені Михайла Старицького. За словами головного режисера театру Дмитра Гусакова, обирали п'єсу, керуючись всеохопленням глядацької аудиторії. Мені здається, що вона може бути цікава як і молоді, так і середньому, і старшому віку. Так як це відкриття, було важливо обрати такий матеріал, який був би цікавий різній категорії глядачів. У постановці двоє героїв – він та вона. Одну з ролей зіграла актриса Муздрамтеатру імені Старицького Сніжана Туткевич-Самойлова. Каже, її героїня харизматична, чітко розуміє, що їй потрібно, і вперто цього добивається. Цікаво грати того, хто тобі не притаманний. І все, знаєте, складається з чого? З кількості репетицій. Якщо у тебе достатньо репетицій, і ти готовий, ти можеш зіграти багато чого того, що ти не вмієш. Нагадаю, вистави на малій сцені в театрі Старицького не ставили близько 5 років. Цьогоріч, 2 жовтня, прем'єрою вистави її відкриють, розповідає головний режисер театру Дмитро Гусаков. Ми модернізували, зробили більш комфортнішу та зручнішу глядацьку залу, тому що раніше всі глядацькі крісла було на одному рівні. Тобто ми поміняли і одяг сцени деякий, і в принципі ми зробили майданчик на 80 місць. Дмитро Гусаков додає, мала сцена стане своєрідним стартом для молодих режисерів, постановки яких з часом можуть грати на великій сцені театру. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.